В Ірпінській міськраді знову обшуки. Це вже вдруге з початку року. На місці працюють представники Ірпінської прокуратури. За попередньою інформацією, шукають рішення ради за фактом незаконної зміни цільового призначення заплавних земель річки Ірпінь. До кабінетів не допускають сторонніх, навіть представників ЗМІ. Знімальній групі інформагенції «Погляд» потрапити на другий поверх завадила поліція. Тому що це слідчі дії, а ну а раптом там якийсь документ знайдуть, який шукають. Ну це ж воно не потребує оприлюднення. Слідчі дії, вона законом охороняється. Тільки має право бути присутніми ті слідчі дії, безпосередньо особа, яка здійснює обшук, та особа, у якої проводиться обшук. Щойно почались обшуки, на своїй сторінці в соціальній мережі голова міста Володимир Карплюк вчергове облаяв прокурора Київської області Дмитра Чібісова. Надвечір слідчі дії в міськраді ще тривали. Марія Никитенка, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».